Відновити старий гуртожиток для переселенців кличуть волонтерів у Івано-Франківську. Зініціювали реставрацію помешкання ще 9 березня у технічному виші. Ідею ж підхопили охочі. Детальніше дивіться вже за мить. Більше 5 років це приміщення університету не використовували. Коли ж працівники побачили, що людям з гарячих точок нема де жити, одразу вирішили його полагодити. На сьогодні зробили уже 3 поверхи, поміняли шпалери, тепло та водопостачання. Роботи рухаються таким шляхом для того, щоб в кімнатах було затишно, щоб було місце проживання 3-4 осіб, щоб була обмебльована кімната і забезпечена постільною білизною, посудом тощо. Одним із перших допомогти відгукнулись самі ж переселенці. Вони відгукнулися на наше прохання прийти допомагати відновлювати гуртожиток. Багато також є небайдужих громадян міста Івано-Франківська приходять сюди. Сім'я пані Ірини ще в 14-му переїхала до Франківська. Хоч минуло 8 років, жінка пережите горе добре пам'ятає. Тож навіть не задумувалися з чоловіком, одразу прийшли на допомогу. Ми з чоловіком взялися та прийшли, бо поки у нас відпустка, ми можемо десь після роботи потім, будемо, що можемо робити і допомагати. Зараз підготовлюємо стіни під поклейку обоїв, поки так, що буде потрібно, будемо робити. Анастасія також втекла від війни. Та вже цьогоріч, 25 лютого, приїхала з Києва. А зараз долучилась до команди і відновлює гуртожиток. За професією жінка-архітектор, тож каже, головним завданням для себе обрала створення атмосфери дому. Ми зараз намагаємося створити цей затишок в рази 10 за меншою вартістю, ніж це б робилося в мирний час. Ми вибираємо, ретельно вибираємо кольори, ми намагаємося приділити додаткову увагу спільним просторам, як то кухня, їдальня, душові, і ми там трошки вкладаємося більше на квадратний метр, ніж в приватних просторах. А ми намагаємося позбавитись старого, якщо нас дратує там якісь старі шпалери, тинк, то ми витрачаємо багато часу на ці підготовчі роботи, щоб просто цей шар цього старого, він теж не бентежив. Відгукнувся допомогти і надвірнянець Валерій. Розповідає, дружина побачила оголошення у мережі і сказала йому. Той одразу взяв наплічника та поїхав до Франківська. Адже сам вже з 10 років працює будівельником. Треба розуміти ту ситуацію, що відбувається, і відноситися трошки. У нас спокій, тишина, а звідти люди з добра не їдуть. От чому проблема. І треба бути людиною. Загалом обладнати у гуртожитку планують 61 кімнату, та наразі для завершення робіт є потреба як у коштах, так і у робочій силі. Зараз нам допомогли благодійники, ми закупили вчора 20 дверей і ми замінюємо ті двері, які були в такому неліквідному стані. Тому треба нам майстрів, які б допомогли замінювати двері. Треба нам майстрів, які б могли ще монтувати будь-які меблі, які ми переробляємо меблі старі. Оновлюємо їх, ми не замовляємо жодні меблі. Однак треба карнизи, які необхідно закупити. Та водночас тут уже готується до поселення. Можна подивитися, це одна із сімей завезли нам повністю меблі, штори, карниз. Після перемоги, додає пані Ліліана, тут житимуть студенти вишу. А до цього усі, кому ніде податись.